12 годині. Ну, а наступний випуск новин на Суспільному Волині. Дивіться о 17:00. Бажаємо. Час новин на Суспільному Волинь. У студії Оксана Кот. Моє шанування. Вчора у Луцьку поліцейські затримали чоловіка, який чіплявся до 9-річної дівчинки. Близько 17-ї години патрульні отримали виклик, що на вулиці Станіславського невідомий переслідує дитину. Правоохоронці не на камеру розповіли. Коли прибули на місце, побачили заплакану дівчинку. Чоловік спробував утекти, але його затримали. Далі відео без коментарів. Пустите, пустите, ай, он уйде, он уйде. Дмитро, ты не будет. Чему втекаете? Дайте руку, пустите. Так христи, без забора, что? Пустите, ай, он уйде. Він уйшов. Зачекаєте? Що сталося? Не знаю, зуб болить. І що? Я думаю, на дачу їду. Зачекайте секунду. Руки! Тихо. Руки! Це не зробили. 151. Ні. Чому? Я до мами їду! Лежати, сказав! Домагався дівчинку? Скажи. Домагався дівчинку? Скажи. Так. Да. Да? Домагався? Да. А чого ти домагався? Я хочу знайомитися. Знайомитися хочеш? Да. Отпусти. З маленькими хочеш? Ні, великими. А до маленької дівчинки чому ліз? Отпусти, пожалуйста. Чому ліз до маленької дівчинки? Де ти живеш? А я скажу. Ти так скажи. Речниця патрульної поліції Волині Ольга Бузулук повідомила, що затриманий чоловік є психічно хворим і стоїть на обліку. Мама дівчинки заяву у поліцію не написала. Учора близько 10-ї вечора у Луцьку на проспекті Волі невідомі влучили у заднє скло тролейбуса, що курсував за маршрутом номер 15А. У результаті скло потріскалося і у ньому залишився круглий отвір. Люди не постраждали. Про це нашим журналістам повідомив один із пасажирів тролейбуса, який побажав залишитися невідомим. У головному управлінні Національної поліції в області зареєстрували цей випадок. На місце події виїжджали працівники поліції. Деталі події не коментують. Жителі гуртожитку у селі Підгайці, що неподалік колишнього тепличного господарства, розповідають про сморід у населеному пункті і бруд на дорозі. Люди кажуть, що речовина, яку висипав на дорогу один із місцевих підприємців, псує не лише їх одяг і взуття, але й шкодить здоров'ю. О, дивіться сюди. Отут, що робиться у вікні, оце та пилюка, ота руда пилюка. Ви просто ось сюди прийдіть і вікно зніміть, і отут. О. На цих кадрах – частина території колишнього тепличного комбінату, де працює декілька мешканок гуртожитку. Уже 3 роки тут ведеться ягідне виробництво і працює центр озеленення.
Сам, наприклад, дим не мішає, але дим пролітає із домішками тирси. Ну, сідає на вазони, на вікна, на те все. Потім оця земля на дороги вимощувала. Може, хотів як лучше зробити, а вийшло як завжди. Одежу постирала в суботу. Він тут почав, поїхали до церкви на зібрання. Ну що, приїхала, одежу познімала, завтра буду знову зірати. За зиму тут намело тонну на гектар лохини. Я не можу, в принципі, зараз її навіть обробляти толком. Я не говорю, що задихання, не говорю, в принципі, що легені, не говорю, в принципі, що взагалі дискомфорт і пилюка. Власник ягідного господарства Василь Гирилів розповідає, що речовина, яку вітер підіймає з дороги, це лише невелика частина бруду. Усе решта летить з території сусіднього підприємства. Це людина, яка зі мною веде війну, тому що, виходить, розмістив я виробництво, і він не дає мені, виходить, спокою. Порекомендували сипнути грязі, ми сипнули, щоб рівняти ями. Там ніхто, виходить, не скидається на ремонт дороги, абсолютно ніхто не хоче давати. Так, виходить, що воно ніякої користі не приноситься. Визивалася з Комунтранса раз машина, визивалася другий раз. Що ви плануєте зробити зараз? Завтра машинка знову приїде, знову буде прибирати. Так домовлено. На цій території, в принципі, на 1,5 гектара, в принципі, порядка 1000 тонн шламу. Шламу, який є відходами виробництва ГПЗ, який має бути утилізований, який має бути в якійсь мірі, ну, напевно, законсервований, в принципі, чи спалений, чи перероблений, а він вон на моїй ягоді, людей в гуртожитку, в принципі, на паску, на білизні. Чи має коричнева речовина стосунок до АТ СКФ «Україна», який в народі називають ДПЗ, ми запитали у начальника служби охорони праці навколишнього середовища Віталія Павлюка. Це дійсно може бути металошлам, тобто наш вид відходів, чи шліфувальний шлам, як його ще називають. Він, в принципі, якщо з промислових відходів, він відноситься до 4-го класу небезпеки, а значить це малонебезпечний вид відходів. Як він там опинився? Не можу точно сказати, бо в принципі ми його реалізуємо для різних підприємств, а далі як вже хто його використовує, ну тобто це реалізується він з метою повторної переробки. Якщо використовувати вже для дороги, якщо таке використання, то його треба було би, я думаю, з точки зору будівельної накривати асфальтом чи щебенем. Власник підгайцівського підприємства Віталій Камац обіцяє очистити дорогу від коричневого покрову. Однак, каже чоловік, ямковість від цього не зменшиться. Чи можна жителям сподіватися на ремонт шляху, ми запитали у голови Підгайцівської сільської ради. На сьогоднішній день вже роблю 13 вулиць. Ну, справа в тому, що я роблю там, де в першу чергу, де люди живуть, ну, забудова вулиці на місці. Зараз я не можу все зробити. Розумієте? От. І зробимо і там. У соціальній мережі з'явилося повідомлення про те, що на проспекті Молоді аварійний дитячий майданчик, граючись на якому травмуються діти. Кому належить територія майданчика та чому він у такому стані? Дивіться у сюжеті. Обережно, ти чуєш, що кажу? Давай трошки далі біжи. Далі. Юлія, мама хлопчика, розповідає, що раніше майданчик був більш безпечний, ніж зараз. Було, що проскакував десь там ніжка, але це, як то кажуть, я в основному була завжди близько, підстрахую. Боїмося, через те мусимо постійно стояти, щось, щоб один одного не штовхнули. Був колись цілий майданчик, був дуже гарний від початку, дуже любили сюди ходити. Ну і дитина через те і любить сюди ходити, бо тут ніби хлопчик, він любить щось десь полазити, щось йому от десь діти свою енергію. Ну, але бачите, з часом воно все ж не новіше, а щоб його реконструювати, щось покращувати, на даний час вже нічого. Батько двох дітей Роман каже, щоб бути спокійним за їхнє здоров'я, постійно наглядає за малими. Як я бачу, майданчик трохи в занедбаному стані. Реально треба йому трошки попрацювати над ним, щоб діти тут себе почували в більшій безпеці. Знаю випадки, які були, дітки впадали з качельки. Там, де крутиться кожного дня, в годині 5, і йдемо туди на прогулянку. Переживаю, звісно, переживаю, бо качельки деякі є, що не захищені, там, де лазять діти зверху, так само немає ніякого перила. І переживаю, але дивлюся за ними. Нам вдалося поспілкуватись із адміністратором закладу, що знаходиться поруч з майданчиком. Але коментувати цю ситуацію жінка відмовилась, пояснюючи це тим, що сама не бачила документу, в якому б зазначалося, кому належить цей майданчик. Аби з'ясувати це, ми звернулися за коментарем до Юрія Крася, директору департаменту ЖКГ міської ради.
знаходиться. Зараз піцерія «Соло» знаходиться на даний час. Там є припис муніципальної варти щодо, скажімо, їм, піцерії «Соло», щодо ремонту. Ну, однак зараз та надручя моя відділу благоустрою обстежити ці майданчики і, ну, по можливості, напевно, спільно ми, Луцька міська рада і «Соло», піцерія, постараємося їх відновити, поремонтувати. До Дня матері 13 травня у неділю на театральному майдані Луцька відбудеться 9-й всеукраїнський фестиваль «Вишиті обереги єднання». Упродовж дня заплановані розважальні заходи для дітей і дорослих. Зокрема, о 15:30 лучани і гості міста зможуть взяти участь в акції створення вишитого рушника єднання. Із нагоди відкриття туристичного сезону 2018 у Луцьку Центр туристичної інформації та послуг запрошує на квест під назвою «Кликун». Для участі потрібно сформувати команду з 2-3 людей, зареєструватися і вчасно прийти на квест. Захід розпочнеться у неділю 13 травня о 14 годині. Ну, а наступний випуск новин на Суспільному Волинь дивіться о 17:00. Бажаємо усім вдалого дня!